Каналізація в Хусті десятиліттями залишалася для місцевих болючим питанням, адже на багатьох міських вулицях як такої її взагалі не було. А там, де вона була, то збудована ще за радянських часів з півсотні років, тому і потребувала заміни. Останнім часом ситуацію значно покращили, каже міський голова. Попередні роботи тривають, нові каналізаційні труби з'явилися ще на кількох вулицях. Міністерство екології за допомогою Валерія Лунченка, народного депутата, ми отримали в цьому році 10 мільйонів 220 тисяч гривень на проведення каналізаційних сітей в нашому місті. Адже за останні багато років питання каналізації в нас залишалося відкритим. Так, цього року на вулиці Короткій збудували спочатку каналізаційну мережу, потім встелили нове асфальтне покриття, якого, до речі, тут теж ніколи не було. У нас навіть є такі вулиці, що повністю проведення всієї каналізації було протягом 2-3 днів. Тобто всі люди підключались майже 100%. Вони розуміють, що це інвестиція дітей, внуків. Тому що більшість людей в нас використовує воду з колодязів. І ці ями фекальні, які в них були, септики викопані, вони змішувалися з колодязями. Вони розуміли, що це рано чи пізно приведе до біди. Вулиця Коротко війшла до спільного проекту, куди потрапили ще дві вулиці – Вітрова і Гайова. На них вже прокладені каналізаційні труби. Загальна кошторисна вартість проекту – понад 2 мільйони гривень. Суміжна їм вулиця Київська теж обійшлась у мільйон, готова вже до асфальтування. Є вулиці, які там давно, а є вулиці, яким у 1955 році була прорізана, наприклад, вулиця Київська. І вона ніколи не мала ні каналізації, а ніколи не мала ні асфальту. От на вулиці Гетьмана Пилипа Орлика робота ще кипить. Вартує тут каналізація майже 2 мільйони. Цьогоріч відкоригували проект каналізування і на вулиці Тімірязєва загальною вартістю близько 2 мільйони. Однак це ще не все, каже міський голова. Дуже складно у нас іде процес по каналізуванню. Це вулиця Суворова і вулиця Тичини, тому що проєктом передбачено копання траншей порядка до 4,5 метрів. Це додаткові щити, це додаткові ускладнення. Погода зараз досить сировата і докопатися до такої глибини дуже-дуже складно. В день ми проходимо від 10 до 15 метрів. Це надзвичайно мало. По іншим вулицям ми за одну добу могли пройти 30-40 метрів. Мова про вулицю Суворова, однак її завершать до кінця року, якщо дозволять погодні умови. Дорожнє покриття на ній встелять вже року наступного. До слова, загальна кошторисна вартість проекту з будівництва каналізаційної мережі по Суворовій і Тичини – більше 5 мільйонів. На сьогоднішній день ми маємо по Міністерству екології 4 мільйони 100 тисяч. Решту ми будемо з бюджету міста дофінансовувати, тому дуже серйозна сума, але живуть хустяни, живуть люди, молоді сім'ї, це потрібно робити, бо майбутнє за каналізуванням, щоб потім, коли вже буде асфальтування, щоб люди могли мати і фекальну, і лівньову каналізацію, всі послуги комунальні, які ми повинні предоставити. Варто зауважити, що всі вище згадані проекти мають два джерела фінансування, окрім державного бюджету, залучені кошти і місцевого. Сьогодні це понад 10 мільйонів, фінансує держава, близько 2,5 – місто.